На території приватного акціонерного товариства «Уралмашзавод» у російському Екатеринбурзі в день 1 квітня спалахнула пожежа. Підприємство спеціалізується на виробництві обладнання для гірничо-видобувної галузі, металургії та атомної енергетики. Площа пожежі становить 800 квадратних метрів. Вже сталося обвалення покрівлі. За інформацією МНС у Свердловській області, зайнявся вогнем дах одного із цехів. ЗМІ пишуть, що попередньо спалахнув цех, у якому знаходилося близько 500 літрів лаку. Інформації про постраждалих наразі немає. На місці події працюють спеціальні служби.